Детальніше про волейбольні перспективи Черкас та про дебютний для міста чемпіонат ми поспілкуємося із наставником команди Миколою Кривонем. Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії. Власне, перше питання, чи задоволені виступом своїх вихованців на цих змаганнях? Так, звичайно, я задоволений, тому що призове місце, тим більше друге. Програш від команди, яка займає 7-е місце в чемпіонаті України серед нашої вікової групи, це прекрасний результат. Тим більше ми показали, що ми можемо боротися з любою командою, тому що перша партія була програна в кінцівці. Ну, на жаль, на другу вже це діти психологічно не витримали тиск програної першої партії. На вашу думку, наскільки цей чемпіонат чи турнір важливий в контексті розвитку волейболу саме в Черкасах? Дуже важливий через те, що вперше за, напевно, 10 років цей турнір був проведений в прекрасному залі «Будівельник». Нас підтримала і спортивна школа, нас підтримав і палац спорту, його керівництво. Нас підтримало багато людей в місті. Через те, що ми показали, що ми можемо провести прекрасний турнір, запросити хороші команди в наше місто. І вони готові приїжджати в наше місто, показувати рівень своєї гри, показати рівень нашої команди. І разом з цим ми показали, що все-таки ми можемо відродити волейбол в Черкасах, тому що наші юнаки представляють і в Україні, і на обласних змаганнях наші хлопці також добре виступають. Скажіть, скільки нині в Черкасах юнацьких волейбольних команд, ну і, власне, які в них потреби? Це проблематичне питання через те, що на даний момент в Черкасах я єдиний тренер. В мене три групи різної вікової категорії. Самі старші юнаки, це які представляли Черкаси на турнірі, це юнаки 2004-2005 років. Потім в мене група в 28-й школі. Через те, що в нас свого залу немає, ми тренуємося на базі загальноосвітніх шкіл. Друга група 2006-2007 роки і сама молодша група – це пробна, тому що там діти дуже маленькі, 2008-2010 – це треті класи. Стосовно того, які в нас потреби. Основна потреба нашої команди і взагалі мене як тренера – це кошти. Це кошти для того, щоб наші діти виїжджали в інші міста, пробували свої сили, змагалися проти своїх ровесників. На жаль, для цього в школі в нас закладені в бюджет тільки поїздки на чемпіонат України. Всі решта поїздок за рахунок батьків. Через те і я зверну увагу, що в основному фінансово. Все решта спортивна школа на даний момент справляється інвентарем, формою. Ну, вона старенька, але в нас поки всього вистачає. Які цілі ставити перед своїми вихованцями? У нас на даний момент одна ціль – це участь всіх моїх вихованців в чемпіонаті України. Ми вже другий рік підряд беремо участь, але я скажу чесно, що на даний момент результат в нас не задовільний, тому що ми поки займаємо останні позиції, але дуже багато факторів на це впливають. Через те, що я виставляю тільки свою команду, а ми змагаємося проти спортінтернатів, проти обласних команд, які формують одну команду і виставляють на чемпіонаті України. І також участь не тільки старших хлопців, які були на турнірі, але й планую вже підключати середню групу, так само участь в чемпіонаті України. Тому що, на жаль, в області ми займаємо перші місця. Так само в чемпіонаті міста, так само в чемпіонаті області по нашим віковим групам. Тому для нас тільки одна – чемпіонат України. Дякую. Поки це все, що встигаємо, сподіваємося, волейбольна тематика все частіше з'являтиметься в наших ЗМІ. Ми ж будемо стежити за вашою командою, за вашими успіхами та все частіше інформувати глядачів Віка Спорту. Дякую. Дякую вам. Ми ж з глядачами прямуємо далі з спортивним випуском.